Я, власне, хочу, аби ми ще поговорили про те, як організовано дистанційне навчання для тих, хто звик до самоосвіти, це студенти. І саме зараз ми зателефонуємо до проректора Національного університету Острозька академія Дмитра Шевчука, який нам повідає, як Острозькій академії зорганізовано дистанційне навчання. Ще немає, ми пробуємо вийти на зв'язок. Втім, хочу сказати, що усі вищі навчальні заклади охоче долучилися до цього процесу. Пане Дмитре, доброго дня! Добрий день. Ви чуєте нас, так? Це Ольга Шевчук, Українське радіо Рівне. І на прямому зв'язку ми з вами вже на прямому зв'язку. Я хотіла би запитати вас, як організоване навчання у Національному університеті Острозька академія? Чи це стало для вас викликом? Тому що ми кажемо, що для початкової школи, принаймні, це на сьогоднішній день виклик. І з цим експериментом будемо поступово якось впоратися, маємо впоратися. Чи це виклик для вас? Ну, можна сказати, що з одного боку виклик через те, що ми маємо дуже довгий карантин, 3 тижні, і зрозуміло, що оскільки на кожен тиждень у нас розраховано певна кількість пар, то повністю припинити навчальний процес – це була б катастрофа для семестру. Тому минулий четвер ми провели екстрений ректорат, вже було відомо про те, що карантин буде запроваджено, і в нас з понеділка почалося онлайн-навчання. Розклад у нас складено на цілий тиждень, відбуваються всі заняття відповідно до розкладу. Єдине, що на цей момент більшу рекомендацію було дано для викладачів, щоб це були лекційні заняття. Але, для прикладу, в нас є факультет романо-германських мов, там зрозуміло, що більшість занять – це вивчення мови, і вчора я от для того, щоб подивитися, як відбувається, бо маю доступ до всіх класів, які в нас відбуваються онлайн. Подивився, студенти надзвичайно активні. Більше того, вже от, здається, в ефірі вас згадувалося, що є певне зацікавлення від студентів. І присутні на заняттях дуже часто навіть ті, хто офлайн не приходить на пари, а тут щось новеньке, і вони це сприйняли дуже позитивно. Тобто такий експеримент може бути і як показовий, такий якісний показовий варіант, так? Ну, звичайно, що по відвідуванню, принаймні, так. Це щось нове. От, але я не скажу, що ми не були готові через те, що власне в нас є центр заочного, довузівського і дистанційного навчання. Ми давно вже хочемо запустити онлайн-курси, зокрема для тих студентів, які зараз перебувають на сході в лавах Збройних сил, от які не можуть, наприклад, під час сесії приїздити, якщо навчаються заочно. Тому я думаю, що це буде навіть новий етап в тому, як буде розвиватися дистанційна освіта в Національному університеті Острозька академія. Тобто позитив в цьому теж є, і такий експеримент можна використати на користь собі, аби розвивати і далі нові технології, і нові методи навчання. Він повністю буде використаний, це вже можу відразу сказати, через те, що я ж кажу, що періодично я заглядаю в ті кабінети. У нас в основному відбувається через Google Class, як вже теж згадувалось такий інструмент, або є такий Google Meet, який дозволяє також проводити одночасну зустріч багатьох осіб онлайн. І я заглядаю і просто дивлюся, що ми абсолютно готові до цього. Ну, але це зрозуміло через те, що, як я вже казав, у нас є цей центр, а крім того всього, ми кожного року проводимо навчання для наших викладачів, як можна використовувати різні онлайн-технології для організації навчання. Пане Дмитре, ви сказали, що можете бачити навчання в усіх класах, тобто де проходять зараз онлайн такі лекції, а чи може це лише для зареєстрованих, лише для студентів? Чи можу, до прикладу, я долучитися? Бо ми кажемо про те, що можна в відкритому доступі на Прометеусі, на Адері, зайти будь-кому, то чи можна відкрити клас, отак от нам зайти до студентів, наприклад, Острозької академії? На Прометеусі чи на Едері це є масові відкриті онлайн-курси. Ну, у нас відбуваються просто курси дистанційного навчання для наших студентів, пов'язані із цією надзвичайною ситуацією. На цей момент зовні люди не можуть зайти через те, що доступ мають лише ті, хто має скриньки на нашій корпоративній скриньки OI.UA. От, відповідно, студенти через цю свою скриньку заходять, вводять кодове слово, яке їм подає викладач,
і вони потрапляють саме на ту пару, на яку мають потрапити. Я сподіваюся, що за запитом, тому що коли є пропозиція і попит, так, то якось треба йти на зустріч. Будуть, наприклад, такі запити і буде багато охочих, які захочуть прослухати ту чи іншу лекцію. Острозька академія піде на зустріч. Дивіться, я вам, може, трохи спойлер скажу зараз, але ми якраз сьогодні про це говорили, оскільки зараз у нас карантин, він набуває все більшого масштабу. Ми хочемо зробити відкритий університет Острозька академія. Це будуть публічні лекції від викладачів Острозької академії онлайн для будь-кого. І я думаю, що найближчим часом ми це запустимо. Дякую, пане Дмитре. Ви дали нам не просто спойлерську, а ексклюзивну таку інформацію. Тепер ми маємо ексклюзивний коментар. Дякуємо вам за те, що були з нами на зв'язку. Лише додам ще, якщо от говорили, що школи мають проблеми, ми, в принципі, готові навіть поділитися нашим досвідом. Тобто, якщо б, можливо, колективи шкіл хотіли б дізнатися, як в нас безпосередньо це організовано, ми могли б абсолютно зробити якийсь онлайн-семінар, і наші викладачі, які найбільше використовують ці технології, могли б розповісти, як вони це роблять. Ось і прекрасно. Бачите, ми тут в межах студії вже домовилися про цікаву роботу, про цікавий захід. Дякуємо, пане Дмитре. Сподіваюся, що наші гості вас почули і однозначно, уже махаючи головами, вони кажуть, що так, скористаються такою пропозицією. Залишайтеся з нами, слухайте Українське радіо Рівне. Дякуємо, що були з нами. Дякую зараз вам. На зв'язку. Гарного дня.